Ушанування пам'яті жертв. Я знаю. День пам'яті мені був. Мені вже Надя сказала ввечері, а я не знала. А я кажу, я ж хоч би свічку засвітила. Ми світили вчора. Ну, ви світили, а я ж ні. А тоді вже ввечері, вже у ту хату холодно. Там вже. І я вже ото-то. Ну, ми і так є. А ви знаєте, тьотю Настю, свічку може засвітити багато людей зараз. А згадати, як це було, зможете тільки ви. Понімаєте, да? Згадати, як. Я дуже їсти кричала. І це ж мені було, ну хай може, 3 роки. Так 3 роки мені, бо я 5 грудня, чи те, листопада родилась. У 33-му мені тільки 2 роки було і 2 місяці. І я кричала їсти. І мати пішла десь. І принесла таку біле грудочку якусь, мені їсти. Видно ж, завісу вона вже її купила, чи хто знає. Ганчір'я ж тоді ото носили все ж, яке є, так його нікому купувати, бо всі голодні. І я укусила і не їла. Таке дуже гірке, недобре, що я кричала їсти і не той. І не їла. А Саня, видно, народилася або в 32-му, або в началі 33-го, Шура, дівчинка. А мати ж голодна була, молока не було у груді, і воно вмерло. А я осталася. І оце й досі живу. 2 голодовки, 47-му пережила і 33-й. Ну, 47-й. Ще не такий страшний. У нас картошки трошки виросло. Ну, хоч і голодні були, ну не померли. Ні Маруся, думаю, і Сашко народився. Хто ж молока немає, у матері немає. Воно худе, живіт отакий, ручки висять і ножки, як ті. Як от, ну, як самі кісточки, а живіт отакий. Сашко, це мій батько. А я пішла полоть буряки за матір. Ото ж, мати ж з малим дома осталося. І не думала, що він виживе. А воно дав Бог так. Ну, тоді якусь кашу у лікарні. Чи воно не в лікарні, ну, от лікарні давали. Маруся ходила йому брати, то таке воно там і молоко, може, що тільки біле, ну, а вижив таки. От. І Сашко то голод, то й пережив 47-й. Ну, ну, то не такий вже, так, то хоч і нічого було, голодні були. Наче не думали, що коли наїмося. Отак їсти хотілося, ну що борщу наварить мати. Ви в Котельві жили тоді ж, так? А? Ви в Котельві жили у 33-му році? У Котельві. Угу. Тільки це вже 47-й. У тих хаті, що оце Іван живе, тільки не в новій ж. Теж він построїв, а то у старій, там отож, ще в нас не було своєї хати, а то ж там дідусь і бабуся, і Мишко ще невеликий був, а то я і мати, і народилася Саня, а їсти нічого було, і ото вона умерла. Оце Саня, ваша сестра. Сестрочка. Вона вмерла у 33-му, або в 34-му. Я оце вже позабувала все. А скільки було дітей уже тоді, коли вона народилась? Ви найстарша? Я найстарша. Угу. Я ото мені 2 роки було, або 3-й. Ви народилися 30. Ви народилися 5-го. У 30-му я народилася, 5-го. Листопада. Угу. Оцього місяця це кончується. Оце мені вже
скоро місяць буде 90-го году. І оця Саня могла бути, виходить, друга після вас, друга сестра. Друга після нас. Угу. Тоді Рая вмерла, тоді Саша вмер, хлопчик. А в якому це році Рая і Саша? Я це вже позабувала. 33-й, 34-й? Ні, це вже після голодовки. Ну, тоді ні врачів не було, ні... Понесла мати, знаю, Раю, і мене за руку з собою повела. Ну, може, в 35-му або, ну, хто знає, за руку в лікарню. Там нема ніякого лікарства. Ото казали було, то младенцечки схватило дитину, а воно видно, ну, хто знає, що воно. Що принесли додому, а воно і вмерла, Роя. А Сашко вже це після Рої. А тоді як Сашко... Сашко, мій батько народився після Рої. Після Рої. Виходить так, ви народились, потім Саша, яка померла. Та ні, після... Підожди, після Рої ще Маруся і Іван же. А тоді Сашку, ага. Іван у 41-му, Маруся в 36-му, а Саша ж у 47-му, твій батько. Так, що от у нас... А ну давайте я повторю. У 30-му ви народилися, Ностя. У 33-му народилася Саша, померла. Померла. Потім десь у 30-х Рая. Померла. Тоді народився Саша. Тоже помер. Саша помер. Потім Маруся. Маруся. Тоді, у 41-му Маруся. У 36-му. Маруся. Іван у 41-му. Ага. Бо йому... У 41-му Іван, а потім у 47-му Сашко, мій батько. Ага, в 47-му Сашко. Угу. А після Сашка ще хтось народжувався? Ні, ніхто не народжувався. А Іван... Війна почалася в 41-му, геж годі, у 41-му годі війна. Так. Тоді Іван народився в 40-му, бо як батько йшов на війну, йому загадали, щоб собирався, і він, я знаю, взяв Венька, год йому якраз було, як батько на війну, що, так що у 40-му народи. Взяв так, притулив до себе, і сльози в його то потекли із очей, я бачила ото. І пішли батька провожати сюди у центр. Тоді тут, де автостанція, воно пусте було, тут собиралися, ото всі ті, що на війну загадали, а з ними ж діток і жінки, і хто, і я пішла, а не знаю, чи Івана мати несла, чи хто його ніс, і Маруся, ото батька на війну випроводили. У якому році він повернувся з війни? Батько повернувся у 45-му, війна кончилася, то весною всі верталися, а батько вернувся аж перед Октябрським чи після Октябрського. Він був поранений у живіт і в ногу, і на костилях ото. Прийшов вже в октябрі, чи в кінці, чи в началі, але я знаю, що осінь була, як батько прийшов. Ото він у госпіталі лежав, поки війна кончилася. Літо він пролежав у госпіталі. Літо у госпіталі провів і осінь. Літо і осінь, а коли він поранений вже був... Оце я вже позабувала. Ну, він а там... скажіть, давайте так, коли він йшов на війну, то були діти ви, Маруся, Іван,
Оце троє було. Нас. Ага. А і він це... Івана ото на руки брав, а ви дві дочки ще оставалися ага, теж, так? Да? Ага, ага. Угу. А тоді вже після війни. Ото... Тетю Настю, а можна ще раз вас спитати про цей голод 32-33 років? Що ваш батько робив? Як він намагався нагодувати сім'ю? Тоді ж голод був того, що все позабирали, усе по, не, у дітей під у колиску, під подушку положив узличок квасолі або зернечка і те витягнув. Угу. Оте свекруха моя розказувала, оце Івана Григоровича мати, що каже, бурячки позакидала позагрубку і повитягали, борщі. І з печі витягали, виливали. Отаке, каже, забрали зерниночки, не осталось. А хто це забирав? Свої. Свої? Свої. А чого? З якого вони переляку? Наставляли їх, а вони ж як вислужувались їм, може, за те якась хлібину давали. Перед ким це вони вислужувались так? Перед партією. А. Перед партією. Понятно, понятно. А що ж ваш батько робив? А батько ж у колгоспі тоді в колгоспі. І мати, і батько, воно тоді ще і колгосп такий непутній був, бо воно ще тільки ізгонили в колгосп. А то ж позабирали все. І нема ніде нічого. І вже весною дожилися, що нічого немає. То ваше було у їх просто десь посіяне на вгороді чи що, і скосили, і помолоти. Там у дідуся усі река Клуня була, вона війну згоріла, і помолотили. І, а мати боялась, що приїдуть і вдають, що помолотили. Просто і батька засудять. І каже батькові, от вези просто, от дай просто, бо тебе засудять, що я з дітками робитиму. А батько не слухав її, а вона ж таки боїться, що засудять. Та просто його, а він розсердився та ціпом по руці і поробив її руку. Зламав руку їй. Ага. Зламав руку. І поламав ціпом руку. А тоді ж таки, як та рука, чи не знаю, чи що воно вже, як воно було. А весною зовсім уже. І на городі закопав те просо. Ото. І вони ото ж таки жили, якось зиму пережили. А тоді на весну нема нічого. А дядько... Материн брат Паліп на Михайлевому хуторі, на Михайлевому жив. Там цього не було, там воно свої один одного держали. А тут от захищали. Да? Угу. І у дядька було що їсти. І мати каже, я піду на Михайлеве, щось у Паліпа випрошу, та й принесу та ще щось. Будемо. Пішла мати на Михайлевому, дядько там довже чи дядина, то пшона, то узличок, то що. І мати зробила так, як дитину, щоб нести вроді дитину. Щоб замаскирувала. Ага. А воно почали ловити людей, на буряки відправлять, буряки полують. Піде дядько. Почує, ловлять, піде на другий день, почує, ловлять і живуть. Мати тут теж душа виривається, що осталися без нічого, а вона сидить на Михайлев. Тоді вже не знаю, чи на третій, чи на який день таки. Мати пішла десь полями, понад Ворсклом. Щоб не котельвою йти, ото ж ту дитинку несла. Що, ну, там, то, може, там, або муки, або то, ну, яка, ну, яке там вже дихати. Так вона прийшла, а вони ж уже з голоду
Умираю ще той. Батько так розсердився, що вона поки була. Та бить її, а бабуся оступаться, свекруха. Це ж батькова, вона не рідна мати, бо рідна мати оце. І Петра, і Мишка вмерла молодою, а в дідуся вже була друга ото жінка, і оце вона вигляділа, і Петра, і Мишко. А бабуся біжі, а то мати каже, може б і вбив із озле, ото так. І ото так вони таки прожили, ото Мосаня тоді і вмерла, ото бо з голоду. Угу. Ото таке страшне тоді було. Люди лежали попід тиню і скрізь пухлі, мертві. А під водами, а під водою два їздило, ото собирали. На кладовищі викопали який там рів, і ото туди скидали мертві. А бувало, ото заїде. А воно ще живе, ще диха. А вони кажуть, він однаково завтра по його їхати, кидають його на підводу. А воно були такі, що оживали, якось вирачкуються. Ну так Бог видно давав, що жила. І отож тоді отож розказували, що ще не вмер, а мене вкинули, і от я. Ожив. Як ви думаєте, треба пам'ятник цим людям поставити, жертвам Голодомору? Ну, у селі там стоїть, у млинках. Там... У млинках ще більше людей загинуло? Хто знає, я не знаю. На оце він там живе, коло Коростів, де Катін свик, Василь. Котін жив, а він рядом, а він на тому, на, в общем, на митниці ото пропускав, і в його ж видно гроші чимало, і ото він поставив на кладовищі, там як уходиш у кладовище. Я бачив. Бачив? Да. Бачив. Він а скажіть, а правда, що дітей возами відправляли... Із Котельви в інші міста, в інші села? Ну, я не знаю цього, а люди одводили, ну вже бачиш, що умре, вже нічим году. Одвозили на станцію і ото там бросали. Це тут у нас на тому, на другій вулиці, не на нашій, а на тій другій вулиці. Мати теж двох синів одвезла. Туди. До поїзда? У Харків вже, мабуть. У Харків? А вже, та, там же воно, бо в Охтирці, мабуть, не було. Та в Харків. А хто відвіз? Мати своїх двох. Ваша мати? Та ні. Ні, друга? Це на цім краї, тільки на другій вулиці. Угу. Ні, вона і вона двох своїх синів? Своїх синів одвезла. І вони вижили, а так би померли. А тоді вже прийшов один і другий. Вітання Харкова. Додому поприходили, вже жили з матері, тільки другий один. Це він отам. Так може вони і зараз живі? Ні. Той, що такий не... Це і однолітки. Не той... Ну, він ото все ходив по вулиці, от, ну, не при своїм був, а мати ж однаково годувала. Він втратив розум? Ага. І ходив по вулицях, як ну, без розуму людина? Ну, він ходив, пішов, йому було все одно. А другий дриже рукою, вона кореспондента, ти знаєш? Ото сестру держав Гальку Кисличенко метро. Ну вже й Гальки немає, і метро нема. Теж ж померли вже воно. Вони старші. А як вона добралася до Харкова? Оце щоб двох синів відвезти? А хто знає? Тоді більше пішки йшли.
пішки. А як воно вже, як вони, ну що вона їх відвела. І багато людей отак відвели, а їх тоді забирали десь у дім, якийсь і там таки, щось їм давали їсти. Ну, то що вони вижили. А так. Скажіть, а що про Західну Україну казали у ті часи, коли був оцей голод? Щось казали про Західну Україну? О, я не знаю, бо я ще тоді мала була. А, ви ж були 3 роки. А потім щось розказували про западенців? Ну, до їх уже тоді після війни почали посилати своїх до... І, оце, і в наші скоти льви туди посилали. Для чого? На роботу. І щоб організовували колгоспи там. Вони жили самі собі. Кожний сам собі хазяїн. У них голоду не було. Не було голоду? Ні, не було. А як же так вийшло, що тут було, а там не було? Ну, там ще не було. Вони чи під польським жили. Ще тим посольством, чи не знаю, ну що вони, їх уже у 47-му батько вожив кожух у Західну, виміняв пуд жита та ото за кожух. Він сам їздив вимінювати? Сам їздив і зверху на тому. Зимою на криші на вагоні. Зимою на криші вагону. Ото так їздили тоді міняти у 47-му. Це мій дід таке зробив. Да? Мій дід. Ага. Ото дід Петро. Дід Петро, оце да. Ото зимою на криші вагона. І голодний же. Жита того, чи він його привіз, чи я вже не знаю. Ну, голодний жита не їстимеш, а на вагоні, хто там де, і спиниться, бо там у кого дещо випросить, або що. Дуже страшно пережили. І в 47-му, ну таки не помер ніхто, якось та вижили. Ото. Більше ті часи вже не повернуться. Ну, тоді не врожай був у 47-му. Ціле літо, як посадили, не було й одного дощу. Жара, посохло, дещо не було на городу. А в нас огород, від якийсь оце ж де, де цей час. Я знаю. Я слухаю. А скажіть, а в 33-му був урожай? Тоді був урожай, був, так забрали все. Забрали, де картоплина, де буряк, де зернина, де що позабирали. А в 47-му засуха страшна була. І ото... Тьотю Настю, а знаєте, а ми вам гостинців привезли. Саша. Ростік. Ну, ой Боже, дивлюся на тебе і думаю, що Саша. Ось сюди. Ось ми вам тут трошки привезли гостинців, ось у пакеті вони. Ой Боже. Куди поставити краще? Ростик. Тьотю Настю, знаєте, нам вже скоро й пора їхати. Я знаю. Да. Так, а що... ти сьогодні поїдеш? Завтра. А, завтра. У Харків поїду. Ну, що ти оце мені таке... То сирок. А оце кекси. Ой, господи. А то конфет. Ти грошей потратив. Це не я, це Катерина Васильівна все тратила. Трохи рису вам. Це Катерина Васильівна все, це не я. Вермишель. Вермишелька. Сельце. Ось сельце.
Дай Бог вам, щоб ви не, давайте його сюди, не хвороли, щоб ви були всі здорові. А ви теж живіть довго, щоб ми до вас у гості їздили. Щоб, щоб ми могли до вас у гості приїхати і з вами побалакати. Живіть довго, будьте здорові. Як дасть Бог, ждатиму на Великдень. Будемо їхати. Да. Звіть усіх на Великдень. Тоді усі дівчатка приїжджають, і да. Леся, і Наталка. А на Різдво не збираються? Збираються. Ну, Наташа не приїде, в неї маленька народилася. Два місяці, три місяці буде оце. То вона до Великодня не приїде. Леся, хто знає, я й думаю, вона на Новий год приїде. А як там на Різдво її попаде, хто знає. А на Великдень і Наташа приїжджає, і Леся, і Ліза, Лесина дочка. Вадім Наташин чоловік, а Валера, оце він цей час і вдома, 17-го цього місяця, що буде, 5 на 3 місяці у подорож. Куди? А він по всій Європі, на тому. Він автос, він фуру, водій? А? Він водій, дальнобойщик? Ага, дальнобойщик. А це він цей час, оце... Вже півтора місяця вдома. У Києві із Лесею там живуть вони. Ясно. Ну що, оце дивіться, оце ми там привіт передавайте. Ми вас на відео записали. Вашу розповідь усю записали. Отак, помахайте рукою. Передайте привіт. Привіт усім. Хай вас Бог береже всіх. Хай вам буде я всім здоров'я. Цілую всіх. Обнімаю всіх, щоб ви були усі щасливі, щоб вам Бог посилав усе добро і Ростікові, і Ростіковим синкам, і дружині, і Валі, і Валіним синкам, і всім вам, і мамці Катерині, рабі Божій. Ось вона в нас тут. Катерина, рабо. І Саші, братику, рабу Божому. Щоб ви були всі здорові. Я за вас усіх молюся Богу. Молюся, я у Бога вірую. І дякую Богу за все, що мені посила добрих родичів. Добрі в мене на вгороді люди. Гостинця теж всіх до, несуть усіх до. Я вам дуже дякую. Можна я поцілую так у лоба, так, і в щоку, і в губи. Так. Мої такі дорогі ви, які в мене, щоб ви були щасливі. Щоб ви будемо, не обіцяємо, будемо. Не хворайте, будьте здоровенькі, міцні, щоб, щоб у вас було все в сім'ї добре. Звісно, буде, будемо працювати. Будемо заробляти, щоб голоду більше ніколи не було, да, щоб усі були довольні, ситі, здорові. Ото страшне війни, на війни чи уб'є, чи живий останеться, а там людина опухо і лежить, жде, їсти хоче, жде смерті. Не, ото страшне, лежать і на вулицях, і не тільки. Боже, і дітей своїх, були такі, що дітей своїх їли. Чув я про таке, чув. Духу. І в Котельві таке було, да? Хто знає, я не знаю, про це не знаю. Ну, казали, що своїх дітей їли. Ото, про це не скажу. Щоб такого більше ніколи не повторилося, ніколи. Ніколи, ніколи. Ви ж хату не закриєте хвіртку, бо темніє. А я вікно це закриваю і хвітку, і одулеті одно вікно. Ага. Ото і все.